Вітаємо вас в прес-центрі телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. І зараз говоримо про те, що на Україну насувається грип, про його види. І сьогодні гість нашої студії Олена Кузьменко, завідувачка відділення обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я. Вітаю, Олена. Що ж, розкажіть, яка от наразі ситуація з грипом у нас? Ну, хочу декілька слів сказати про попередній епідемічний сезон. До речі, він був дуже унікальний за своїми вірусологічними характеристиками. І це обусловлено тим, що майже віруси грипу на території України не циркулювали. Їх були поодинокі. І це саме було пов'язано з запровадженням обмежувальних заходів, з циркуляцією вірусів респіраторної групи і насамперед з переважною більшістю і з початком пандемії це COVID-19. Що ж відносно поточного епідемічного сезону, то наразі в області, як і в цілому по Україні, спостерігається підвищення захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. І це пов'язано із циркуляцією SARS-CoV-2. За минулий тиждень, це за 41-й, вже в області на гострі респіраторні хвороби захворіло понад 24 тисяч осіб. І в порівнянні з попереднім тижнем захворювання зросла на 10%, і, зокрема за рахунок COVID-19 захворювання зросла на 20%. Поточний епідсезон 2021-2022 року прогнозовано буде більш інтенсивним. Із реєстрацією більше як 30 тисяч випадків за тиждень. І це пов'язано саме з циркуляцією штаму коронавірусу Дельта, який більш контагіозний та сприяє важкому перебігу захворюваності. І також пов'язано із недотриманням протиепідемічних правил, на жаль. Ми це все спостерігаємося, особливо у місцях громадських скупчень. І пов'язано також із низьким рівнем охопленням щепленнями, як проти ковід, так і проти вірусу грипу. Прогнозований пік захворюваності ми очікуємо вже у жовтні-листопаді поточного року. І хочу сказати, що минулого року під час останньої хвилі захворюваності такого піку ми не спостерігали. І на даний час показники захворюваності по області вже вище показника минулого року на 54%, а показники захворюваності на ковід за тиждень вищі майже чим в 3 рази, чим минулого року. Що це означає? Це означає, що людям треба бути пильними та готуватися до більш тяжкого перебігу і зростання захворюваності. Хочу сказати, що Всесвітня організація охорони здоров'я у поточному році прогнозує циркуляцію 4 штамів вірусу грипу Б. Вірусу грипу. Це 2 штами грипу А Вікторія Камбоджа, а також 2 штами вірусу грипу Б – це Вашингтон і Пхукет. Саме ці штами увійшли до складу актуальних вакцин проти грипу. Вакцини 4-компонентні, вони дозволені Всесвітньою організацією охорони здоров'я до використання. До речі, буде 3 види вакцини – це виробництва Корея, Франція і Нідерланди. Всього планується, що в Україну буде завезено 1 мільйон 250 тисяч доз вакцини. І на даний час вже пройшли контроль понад 200 тисяч доз вакцини проти грипу. Тож можна звертатися до приватних кабінетів щеплень, до аптечної мережі з метою отримання вакцини проти COVID-19, проти грипу. Проти грипу, так? Скажіть, тобто звертаємося до сімейного лікаря, він перенаправляє вакцинуватися від грипу, правильно? Рішення про те, вакцинуватися вам або ні, повинно прийматися спільно з вашим лікуючим лікарем. Є певні обмеження, яким не рекомендовано, але і є групи ризику, яким щеплення проти ковіду необхідні. Це і люди похилого віку, і вагітні, і діти до 5 років. І особливо потрібно щеплення робити особам з хронічними захворюваннями, дихальної системи, серцево-судинної. Тому безпосередньо ваш лікар буде вам підбирати найбільш комфортний час для проведення щеплення, рекомендувати, оглядати і призначати дану процедуру. Скажіть, будь ласка, чи будуть такі черги, наприклад, як от зараз черги на щеплення від коронавірусу, ну, в зв'язку з червоною зоною? Бо мені здається, що взагалі зараз про грип та ОРВІ всі забули.
Дійсно, зараз на першому плані виступає ковід, і це пов'язане, перш за все, з пандемією. Але не треба забувати і знімати з, як говориться, з уваги і грип. Вакцинуватися треба як проти грипу, так і проти ковіду. Бо ці щеплення не є замінними. І вони не виключають, що проти грипу, що проти ковіду потрібно буде вакцинуватися щорічно. Чому, на вашу думку, такий зріст захворюваності на грип на порівнянні з минулим роком? От ви кажете, що приріст, так, зараз, більше 50%. Не на грип заросла захворюваність, а на групу гострих респіраторних вірусних хвороб, які визиваються і коронавірусами, і, на жаль, і SARS-CoV-2, і сезонними, і боковірусами, і різними РС-вірусами. Це обумовлено, що в минулому році в нас були більш жорсткі карантинні обмеження. Не працювали школи, дитсадки, були зачинені торговельні центри. І все це сприяло більш низькому рівню захворюваності. На даний час карантинні заходи, вони більш м'які. Навіть при червоній зоні дозволено працювати закладам громадського харчування, об'єктам у разі, якщо персонал та відвідувачі вакциновані проти ковід на 100%. Чи, на вашу думку, взагалі потрібен нам наразі такий ще раз локдаун і від коронавірусу, і від грипу? Та епідемічна ситуація, яка, на жаль, склалася в області, вона саме потребує вжиття таких кардинальних заходів. До речі, з 18 жовтня область віднесена до червоного рівня епідемічної небезпеки, що в першу чергу пов'язана із рівнем завантаженості ліжок в госпітальних базах, коефіцієнт динаміки зростання госпіталізації, коефіцієнт виявлення нових випадків. Наприклад, якщо на початку вересня ми щоденно реєстрували близько 100 випадків COVID-19, то на даний час ця цифра вже більше 1000. Тобто захворювання зросла в 12-13 раз. І темпи її зниження, на жаль, не збавляються. Скажіть, будь ласка, щодо цих нових видів грипу, які насуваються на Україну, наскільки там рівень смертельності? Чи він великий? І взагалі як такого грипу? При грипі, на жаль, смертність трішки більше, ніж при ковіді. І цьому підтвердження і ті пандемії, які в нас були. Історія свідчить, що в 20 столітті ми спостерігали три пандемії грипу. Це у 1918 рік, який визивався пандемією іспанкою. Тоді загинуло до 50 мільйонів мешканців у всьому світі. Потім друга хвиля – це було азіатський грип 1957-58 грип, коли загинуло близько 4 мільйонів осіб. І 68-69 рік, коли циркулював грип Гонконг, коли загинуло, на жаль, до 3 мільйонів осіб. Тому який буде інтенсивності і коли прийде інший вірус, на жаль, це ніхто вам не зможе спрогнозувати. Але необхідно готуватися і бути готовими, і вакцинуватися. Як відрізнити, крім тестування, звичайно, грип від коронавірусу? Звичайно, пересічні громадяни не можуть відрізнити, на жаль, грип, ГРВІ або це коронавірус. Воно протікає із схожими симптомами. Тому єдиним вірним таким заходом буде в першу чергу залишитися вдома і звернутися за телефоном до сімейного лікаря. Але у разі, якщо ваш стан значно погіршується, то викликати невідкладну допомогу. Дайте, будь ласка, які симптоми грипу, і у цих чотирьох, які насуваються? Для грипу безпосередньо, якими штамами він не буде визиватися, характерно більш таке стрімке початок захворювання, короткий інкубаційний період, зростання температури, більше 38 градусів, слабость, недомагання, інтоксикаційний синдром. А вже пізніше приєднуються вже такі синдроми, як кашель, задишка. Тому і при коронавірусі також можуть бути різні респіраторні симптоми. Тому не треба зволікати, а необхідно буде звертатися за медичною допомогою. Чи так само, як коронавірус, грип поширюється швидко? Або ж не так?
Ні, дійсно, репродуктивне число, як середньому для грипу, складає там до 3%. Так же саме при коронавірусі від 1,5%. Тобто ці цифри, вони суттєво не впливають. Нагадайте, як передається? Передається повітряно-капельним шляхом. При спілкуванні з хворим, да, на відстані менше, ніж 2 метри. Тому такі ж самі заходи, як вакцинація, носіння масок, дотримання дистанції, провітрювання, вологоприбирання в кімнатах. Це все буде сприяти попередженню, поширенню вірусів. У кого грип буде протікати важче, так, захворювання? У дорослих чи дітей? Є окремі віруси грипу, які більш уразливі для похилого віку або для молодших дітей. Але безпосередньо віруси всі небезпечні для осіб любого вікового групу. І найбільш небезпечні саме для осіб, в яких є певні захворювання, хронічні або гострі. Тому це дуже небезпечно для всіх вікових груп. Тобто групи ризику приблизно такі ж, як і з коронавірусом? Є групи ризику відповідно за станом здоров'я. Це особи старшого віку, вагітні, діти до 5 років, особи з хронічними захворюваннями. Але є також особи професійного ризику. Це ті, які спілкуються з значною кількістю осіб. Це і освітяни, і продавці, і фахівці громадського транспорту, яким теж треба вакцинуватися. Медичні працівники в першу чергу підлягають вакцинації проти грипу. Чи то медикам обов'язково вакцинуватися від грипу? І чи в цьому році активно вакцинуються медики? Ну, щеплення проти грипу, вони відносяться до рекомендованих. І є такі заклади, які закупають для своїх медичних працівників, і вони вакцинуються безкоштовно. І, до речі, вже в області більше 400 осіб щеплено, і 120 з них – це саме медичні працівники, які активно вакцинуються проти грипу. От звідки взагалі ці 4 нових види грипу взялися у нас в Україні? Адже ви називали їх назви іноземні. Вони ще не взялися, вони прогнозуються Всесвітню організацію. Да. В цілому в світі проводиться вірусологічний і епідеміологічний моніторинг за циркуляцією вірусів грипу. Кожна країна надає дані до Всесвітньої організації охорони здоров'я. Протягом всього сезону, протягом року відбираються зразки біологічного матеріалу, виділяються там РНК вірусів на культурі клітин. І вже відносно тих вірусів, які виділяються, Всесвітня організація охорони здоров'я прогнозує, які штами найбільш ймовірно будуть циркулювати. Але це буде потім вже підтверджено результатами секвенування. Я щодо профілактики від грипу. Звичайно, там мити руки, дотримуватися дистанції. Можливо, ви радите там пити вітаміни або більше чаю. От які загальні правила, нагадайте, будь ласка. Загальні правила – це, звісно, добре харчуватися, щоб була різноманітна, багата вітамінами, білками їжа. Це емоційний стан. Відпочивайте на свіжому повітрі більше. Якщо вибирати між розважальним центром або прогулянкою по лісу, я б лучше б прогулялася в парковій зоні або на природі десь. Тобто народні засоби такі, як чесник, цибуля, так, та чесник, цибуля не злоупотребляти. Якщо ви дуже любите, можете і вживати, але це не може бути панацеєю. Краще їх додати в загальні страви. Можливо, ви до глядачів звернетеся і з таким настороженням та проханням берегтися, і що їм взагалі, як себе убезпечити наразі від грипу? Да, хочу звернутися для всіх наших глядачів з словами, що прості правила, такі як дотримання дистанції, носіння масок, вакцинація, вони можуть уберегти ваше здоров'я. Тож не зволікайте, вакцинуйтеся проти COVID-19, проти грипу, бережіть себе та будьте здорові. Дякуємо, Олено. Дякуємо, що сьогодні до нас завітали в гості. В наших гостях була Олена Кузьменко, завідувачка відділення обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я. Ми говорили про те, що в Україні насувають, так, медики прогнозують про 4 різновиди грипу. З вами була Анна Гробенчук. Побачимося незабаром.